Detox, Detox, Editor-in-Chief Larissa Ivshina, Publisher Deny Ukrainska Press Grupa, The Day, Ukrainian Press Group, Country, Ukraine, Language, Ukrainian. This volume is comprised of a large collection of articles edited by the Kyiv-based editor-in-chief of Ukraine's newspaper, Deny, The Day. The book strives to shatter the image of the Ukrainian people as chronic victims. The book traces the thread of Russian chauvinism from the Romanovs to Putin's Russia, presenting the unknown stories behind a vast array of very different historic figures, including Ivan Mazepa, Fyodor Dostoevsky, Mykola Skripnik, General Petro Grigorenko, Mikhail Gorbachev, and many others. As alluded to by the book's title, readers are challenged to detoxify themselves from the imperialist myths imposed on the Ukrainian psyche by centuries of toxic Russian authoritarianism and destructive colonialist policies. Although Larissa Ivshina could not be with us in person, we have her video message from Kyiv. Пані і панове, шановне товариство, перш за все я хочу подякувати вам за те, що ви відзначили нашу книгу. Вважаю великою честю звернутися до вас з цього приводу. Книга «Детокс», яка увійшла до короткого списку літературної премії імені Пітерсона, не стільки про нові факти, скільки про необхідність нових смислів. Книжка підтверджує, що українцям обов'язково треба історію не стільки переписувати, а насамперед передумувати. Найжорстокіший виклик і поведінка Росії говорить про колосальну кризу, з якою зустрілося російське суспільство – а найбільше кремлівське керівництво. Це задавнена криза їх ідентичності. Росія досі не має відповіді на питання, хто вони такі, бо весь час привласнювали українську власну історію. І це отрута, яка давила український менталітет, давня і підступна. Небажання знати основи рідної історії, заступаючи їх імперськими міфами, не одне століття роз'їдало свідомість українців. Давно не сенсація, що Україна не Росія. Важливішим є інший аспект. Росія не Русь. А російська історіографія саме на такому ототожненні намагається вибудовувати нову реальність. Зовсім недавно, коли росіяни намагалися увійти в Бучу, я побачила на стіні напис «Київ, мать городов русських». Але це тисячолітній міф, найбільша фальсифікація в історії. Бо насправді в літопису є такі слова: «Київ, мать городів руських», через м'який знак. З цієї особливої сенсаційної нагоди у нас є книга ще одна, яка називається «Сила м'якого знаку». Бо, власне, є саме сьогодні гостра битва саме за цей м'який знак. Можливо, в іноземних мовах це передати дуже складно, але саме за м'який знак, за силу м'якого знаку йде велика історична битва не лише за території і не лише за нафту і за газ. Детокс, до речі, є вершинним явищем цілого проєкту гуманітарного, яке вже 20 років створює газета «День». Мета – перенавчити українське суспільство. Бо ризики неосталінізму, які несе Москва в час цифрових технологій, створюють проблеми не лише для нас, а й для всього світу. Бо внаслідок Другої світової війни, після Другої світової війни,
Відбувся судовий процес лише над гітлеризмом, образно кажучи, Колима перемогла Аушвіц. Але нині ми маємо відроджений неосталінізм з незмірно більшими апетитами, більшими ресурсами, якому легко вдавати з себе ринкову систему, маючи надприбутки від нафти і газу. Це та мова, яку, на жаль, розуміє і приймає частина західного світу – мова грошей і спокус. А досвід у Московії тут колосальний. Український історик і публіцист, політв'язень Валентин Мороз у своїх лекціях з історії України звернув увагу на те, що московська держава ще у 17 столітті витрачала гроші не так на армію, як на підкуп. А вже в наші часи Росія стала чи не найбільшим поставником корупції у світі. Наш північний сусід для свого вжитку взяв всі типи державності, починаючи від давньої історії Києва, Русі, а Україні намагався накинути всі типи руїни, з чим, у принципі, дуже багато хто погоджувався. Тому що бути в образі жертви хоч і болісно, але звично. І книга «Детокс» саме пропонує подивитися на це зовсім з іншого дискурсу. Бо, як зазначає письменниця Ярина Винницька, страждати легше, аніж діяти. Страждати вигідно, бо страждання оправдовує бездіяльність. Страждання вивищує, дає право звинувачувати, обурювати, шукати винних і жаліти себе. Ми хочемо, щоб Україна вийшла з образу жертви. Бо дуже давно наш народ був колонізований нижчою культурою. І тим не менше, за багато століть українці були силою організованого спротиву. І між двох кривавих диктаторів у 20 столітті змогли показати моральну висоту і неабияку силу. Українці, як і повстанська армія, стояла проти Гітлера і проти Сталіна, чого не міг дозволити собі жоден інший народ. І не випадково в усіх таборах сталінського режиму українці були не лише найбільшою групою ув'язнених, але найбільш організованою. Вони заслужили повагу інших народів, інших в'язнів. Джеймс Мейс, світового рівня вчений, відомий дослідник Голодомору, геноциду, багаторічний колумніст нашої газети, редактор англомовного тижневика «The Day», неодноразово писав, що Україні дуже небезпечно затримуватися в образі жертви. Я думаю, він би вітав нашу книгу «Детокс», бо це і його настанови, і його думки були про те, що без орієнтації на Європу, пошуку союзників у світі, які б розуміли Україну, які б розуміли, з якими проблемами відновлюється країна, нам буде складно. Дуже добре, що зараз такі союзники у нас є. І я хочу від імені всіх українців подякувати канадійцям за ту підтримку, яку ми весь час відчуваємо. Українцям доводиться дуже швидко вчитися і модернізуватися, не загубивши, звичайно, своєї ідентичності. Так, українці дали Росії культурні коди доступу до європейської традиції, а вони нам принесли заборони, репресії, геноциди, війну. Але висновок на сьогодні маємо такий. Ми повинні змінюватися. Колись ми самі фактично підвели Росію під ідею імперії. Можна сказати, спокусили. Потім намагалися демократизувати великим процесом від декабристів до Горбачова, який, між іншим, теж був наполовину українець. Ми повставали в сибірських таборах, піднімали антибільшовицький блок народів. Ну і зрештою в 91-му році покинули імперію. Історія цього політичного розлучення дуже повчальна, гостро повчальна. І ще досі Росія не може від цього оговтатися. Бо ця історія показала, що ми без них можемо, а Росія без нас – ні. Без українців ця імперія не постала би. А вихід України з такої наддержави означає неоскаржуваний їй вирок. І тепер головне завдання для нас – залишитися на висоті завдання. І подолати Україну-залежність Росії. Бо Росії доведеться навчитися жити без нас.